Скажіть, а ось ці останні удари по Криму, так, по залізниці, і сьогодні вночі, і вчора, які відбувалися, британська розвідка говорить про те, що таким чином ми там трохи затримаємо постачання зброї Чорноморському флоту. Тобто, наскільки це для них ускладнює процеси, і чи це ми промацуємо, знаєте, ось? Я скажу відверто, я не можу дати компетентної відповіді. Я читав цю інформацію, але для того, щоб стверджувати, наскільки це ефективно, треба бути всередині процесу, треба добре знати логістичні оці зв'язки і логістичні маневри. Наскільки, наприклад, росіянам важко перевантажити ці ракети з вагонів на автомобілі, автотранспортом вже по території півострова їх довести до кінцевого споживача. Я такої інформації не маю. Тому я не можу стверджувати, наскільки це ефективно. Але це те, що такі засоби і заходи, вони доволі ефективні, в мене немає жодних сумнівів. Подивіться зараз, яка починається паніка серед населення анексованого півострова. У мене є знайомі, які мешкають в Севастополі, і я не можу сказати в відсотках, скільки відсотків мешканців Севастополя, але чимала частина цивільних мешканців Севастополя зараз намагається переїхати в центральну частину Криму. Подалі від бази Чорноморського флоту, яка абсолютно зрозуміла, є однією з мішеней для українських ракетних військ. Пане Ігорю, ще одне питання, якщо дозволите, на завершення. Це точно по вашій темі. Міністр Верещук заявила, що є в Україні план деокупації. Перші кроки щодо реінтеграції включатимуть розмінування та заходи, які встановлюють національну безпеку. Також вона говорить про гвардію вчителів, гвардію лікарів, а також нам потрібні органи місцевого самоврядування і органи державної влади. А яким має бути ось цей план деокупації? Ну дивіться, там скільки на протягом довгого часу вже йде війна. Дивіться, ну там як взагалі працювати там з тими людьми, і хто туди, чи поїдуть туди, от і вчителі і наші всі. Ви знаєте, з моєї точки зору, тут дещо неправильне вживання термінів, бо деокупація – це взяття під контроль. А це фактично воєнні дії. А от після цього починається процес, в тому числі і дії, які зазначила пані Верещук. А це вже, скоріше за все, процес реінтеграції визволених територій до вільної, великої, незалежної європейської України. А я абсолютно погоджуюсь з тим, що необхідно тут важко дуже пріоритети зазначати, бо необхідно робити все і одразу, зрозуміло. Але те, що одним з пріоритетних напрямків буде розмінування, гуманітарне розмінування, тут сумнів. Цей процес, він актуальний фактично для переважної більшості території нашої держави. Зрозуміло, що ті території, на яких відбуваються активні бойові дії, вони значно більш постраждали, ніж ті території, до яких там долітали, наприклад, російські ракети, які там чи не вибухнули, чи вибухнули, але там частково і створюють небезпеку. Я маю на увазі там, наприклад, Центральна Україна або Західна Україна. Тому це питання, воно абсолютно доречне і воно буде актуальне, на жаль, ще багато-багато років після звільнення. А що стосується адміністративного ресурсу чиновників місцевого рівня, да, в тому числі, то, наприклад, і вчителів, да, ця ідея, вона доречна, вона корисна і вона необхідна, бо маю гіркий досвід, коли після звільнення там окремих населених пунктів на Луганщині місцеві мешканці мені розповідали, що директор однієї шкіл сільській місцевості займався агітацією для участі в псевдореферендумі, але попри те, що я був головою воєнно-цивільної адміністрації, я навіть його просто не зміг не те, щоб посадити, я навіть його не зміг звільнити до роботи, бо в нього прямий контракт з Міністерством освіти України. І звільнення цього персонажа – це перевищення мною повноважень. У таких казусів їх не повинно бути. На жаль, чимала частина, далеко не всі, але чимала частина вчителів, вони пішли на колаборацію з окупантами. І це не новина.
І постає питання, яке начебто звучить доволі риторично, але з моєї точки зору відповідь на яке має бути доволі однозначно. Такі люди в подальшому не мають жодного морального права займатися вихованням українських. Крапка. І тут не місце для дискусії. Це має бути вирішено раз і назавжди. Якщо ти зголосився співпрацювати з окупантом, все, крапка, на твоїй кар'єрі забудь про виховання дітей. Іди торгуй, якщо ти не вчиняв воєнних злочинів. Іди там, не знаю, торгуй, лови рибу, рубай ліс, що хочеш роби. Але до певних категорій діяльності має бути заборона. І я вже не перший рік виступаю, ще працюючи в міністерстві, я виступав за такі дії. На жаль, вони не отримували і зараз не отримують поки що підтримки. Маю це на увазі обмеження громадянських прав тих людей, які себе проявили в колаборації з окупантами. Мова йде в першу чергу про заборону для цих людей, наприклад, на 10-20 років обиратися на виборчі посади, приймати участь в виборчих кампаніях та брати участь в виборчому процесі. Як мінімум, всі ці люди, вони мають бути позбавлені впливу на нашу внутрішню політику.